Того ж дня голова обласної ради відверто спілкувався з трудовим колективом. Минулого тижня Святослав Олійник запросив до діалогу всіх медиків лікарень міста, які виходили на так звані мовчазні мітинги з вимогами дати їм спокійно працювати. Медики 21-ї лікарні тоді образилися та емоційно відреагували на депутатське звернення нардепа Кирила Нестеренка. Саме після нього в лікарні почали перевіряти ціни і процедури закупівлі апаратів ШВЛ. Голова обласної ради у своєму зверненні наголосив, що, на жаль, медики були втягнуті в політичні маніпуляції очільників міста. Керівництво лікарні має свою думку, тут не погоджуються із тим, що закупили апарати за завищеними цінами. Та визнали, що перевірка жодним чином не торкається лікувального процесу і заважати допомозі хворим не може. Навпаки, законність закупівель має бути прозорою. Викидують інформацію раніше, ніж вона відбувається, і створюють на неї ажіотаж. Іменно поэтому виникає ця проблема, тому що якщо б каким-то тайним образом не узнали о том, что вы взяли документы, никто бы об этом не знал. Правда, ж ничего не произошло. Кто-то же эту информацию подает средства массовой информации? О, теперь вопрос, какие средства массовой информации это подает? Только, извините, те, которые дотируются с городского бюджета. Но так сложилось. Потом я обращаюсь к мэру, прекращайте это, не надо втягивать. Обращается Павлов к вам, обращаются другие врачи, Перцева. Мы говорим, пожалуйста, есть же авторитетные люди в области медицины, но мне стыдно за то, что власть любая может так делать, что она может так унижать людей, унижать профессию журналиста, унижать профессию медика. Вот, друзья, суть того, что я хотел к вам приехать. Я свободно абсолютно приеду и к вам, и в 12-ю, и в 4-ю, и в любую другую больницу. И за каждое свое слово, и за каждое действие готов абсолютно четко объяснять это и отвечать, если надо.